Як розповів Юрій Бовкун, директор обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, автомобілі куплені Національною службою здоров'я України та мають сучасне обладнання. У нас було заключено окремий пакет і договір з Національною службою здоров'я України, який передбачає забезпечення реагування на всі випадки, коли потребується екстрена медична допомога. В тому числі це придбання сучасних автомобілів, які мають все обладнання для того, щоб надавати цій категорії громадян екстрену медичну допомогу. Вони обладнані апаратами штучної вентиляції легень. Це автомобілі класу С, це найвищий клас, повністю обладнані медичним обладнанням ведучих світових виробників. По одній новій машині отримали підрозділи обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Білозерці, Іванівці, Каховці, Чаплинці. Дві поїдуть до Скадовська, де зараз вже є 4 машини швидкої. Суттєва різниця цього автомобілю в тому, що вона дає змогу нам швидше і якісніше надавати екстрену допомогу, швидше доїхати до віддалених сіл, до місця там, де хворий потерпає, і надати допомогу всім цим обладнанням, включаючи і кисневу підтримку. У нас екстериторіальний принцип допомоги. При необхідності будь-яка машина виїжджає в будь-яку віддалену точку за потребою. Марина Дудар працює старшою фельдшеркою Скадовської станції екстреної медичної допомоги. Вона буде виїздити до пацієнтів новим автомобілем. Для цього потрібно пройти навчання. Ознайомилися, ще подробніше ознайомилися, в нас є відео. Ці машини відрізняються тим, що в них є апарати ВЛ. І це зараз дуже актуально, особливо для хворих на ковід. Всередині автомобілів, окрім апарату ШВЛ, є інфузомат для дозованого введення медикаментів, дефібрилятор, вакуумний матрац, сучасний візок. Дефібрилятор-монітор, який спасає, так сказати, життя людини при фібриляціях, що ми бачимо, в кіно стріляють. А також на нього можна вивести кардіограму і дивитися кислородний балон, слідкувати, які показники у людини. Зараз в області 114 машин швидкої, майже половині з них понад 10 років, розповів голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.